Глава 2. На висоті близько 20 метрів із самої порожнечі виринув силует, сліпучий, мов утілене прокляття світла. Простір навколо скривився, ніби тканина реальності не витримувала його присутності. Білизна його крил була настільки чистою, що здавалася нереальною. Вони розкривалися з хрустом, сухим, мов зимовий вітер, і кожен змах залишав у повітрі шлейф попелу і сяйва. На тілі броня, сплетена зі світла й металу, пульсуюча, мов живе серце. На її поверхні відбивалося вмираюче місто, полум'я, руїни, кров, і все це здавалося паливом, що підживлювало цю істоту, роблячи її ще яскравішою. Обличчя його було неможливо розгледіти, світло виходило зсередини, з самої плоті, ніби вона була створена не з матерії, а з волі, осліплюючої й абсолютної. І чим довше Сурей дивилася на нього, тим дужче стискалося її серце від первісного страху, немов сама природа відмовлялася визнати, що таке може існувати. Його голос не був голосом, не був звуком. Він був ударом, хвилею, що врізалася в кістки. Повітря завібрувало, каміння під ногами затремтіло, а серце Сурей відгукнулося громом у грудях. Як зворушливо, у його інтонації бриніла глузлива насолода, а кожне слово капало отрутою. «Я хотів дізнатися, скільки ще моїх орд він випрямує, але ти зіпсувала мені гру. Нічого, ти теж мені підійдеш. У твоїй мані відчувається сила, ти мене розважиш». Сурей підняла погляд, серце стислося. Фір, напівпритомний, лежав у неї на руках. Біля руїн фонтана блищала чорна броня та мечі Сіяра, немов сама доля знущалася з неї, нагадуючи про вибір. А час спливав, танув, мов кров у піску. Над містом почало ворушитися небо. Від гігантських кораблів ашерів одна за одною відокремлювалися тисячі іскор, десантні капсули. Вони падали, мов зоряний дощ, і в кожній з них спускалися воїни, готові вдарити в саме серце Тілуму. Фігура у сяйливій броні підняла руку. «Навіть не сподівайся втекти». Ледь чутне клацання пальцями, і крижаний купол замкнувся над усією площею. Мороз оплів каміння, повітря стало твердим, кришталевим. Фір, ледве дихаючи, прошепотів їй у вухо. «Відверни його, знищ генератор, потім іди стежкою тіней». Сурей ледь кивнула, знак, що почула. І вже наступної миті її свідомість занурилася в кров, що заливала вулиці. Вона влила у неї свою ману, свою волю, і мертва рідина відгукнулася. Потоки ожили, закрутилися, і 3 сфери почали стрімко ущільнюватися поза бар'єром, створеним пернатим. Чорна кров пожирачів змішувалася з червоною, кров'ю мешканців і захисників Тілуму. Усередині сфер вона зливалася у вир, згорталася і спліталася в єдину форму, поки не набула обрисів 3 колосів. Краплі застигали на їхніх тілах, кристалізуючись у броню і зброю, грубу, але смертоносну. Коли сфери лопнули, вирвалися криваві лицарі, гіганти, невблаганні, як сама смерть. Їхні порожні очі, сповнені чужої волі, спалахнули червоним, і лицарі кинулися до храму, де пульсував генератор щита. Озброєні велетенськими сокирами, вони не знали ні втоми, ні болю, ні страху. Їхнє існування зводилося до одного наказу – знищити генератор. «Думаєш, тільки він уміє створювати воїнів?» Сурей холодно всміхнулася, показуючи ікла. У її очах спалахнуло рубінове полум'я. Генератор впаде. Елара пройняв страх, сирий і липкий, що душив, позбавляючи подиху. Ні, він не боявся цієї нікчемної комахи перед собою. Його терзало інше. Що зроблять із ним володарі, які довірили настільки важливе завдання? Але замість того, щоб просто захопити генератор щита, він витратив силу і час на те, щоб здобути ще одну маріонетку. Втрати легіонів нижчих воїнів нікого не цікавили, вони були лише пилом. Але знищення генератора – це вже було інше. Від нього залежала цілісність Чорного Сонця, сховища мани цілого сектора, заради якого володарі й прибули сюди. Якщо це джерело буде втрачено, лють володарів стане безмірною. І смерть стане лише прологом до того, що вони для нього уготують. «Ах ти, потвора!» – прогарчав він, злітаючи в небо крізь крижаний купол, створений ним лише мить тому. За ним сипалися уламки льоду і морозний пил. Фір прошепотів останні слова, вкладаючи в них рештки сил. «Хай предки поведуть тебе». У повітрі перед Сурей закрутився вир тьми, стежка тіней.
Сам Фір уже ледь тримався, але все ж утримав прохід, спалюючи останні залишки мани. Броня і мечі, що лежали біля фонтана, повільно занурилися в калюжу крові і розчинилися. Тепер вони в безпеці. Вона зможе повернути їх, коли настане час. Сурей, стиснувши зуби, підхопила Фіра і потягнула до темного вирву, знаючи, кожна секунда – це життя. Елар майже миттєво наздогнав лицарів. На його губах грала холодна усмішка. Для нього ці криваві створіння були лише грубо зліпленими маріонетками, відчаєм приреченої чаклунки. Він рвонув уперед і вклав у перший удар стільки сили, щоб знести ворога одним ударом. Його меч зупинила сокира лицаря, і від цього зіткнення площа здригнулася. Бруківка під ногами вкрилася павутиною тріщин, а самого Елара відкинуло на кілька кроків назад. Він навіть не одразу усвідомив, що сталося. Удар не просто зупинили, його відбили. Двоє лицарів одночасно кинулися вперед. Їхні рухи не мали нічого спільного з незграбністю ожилих трупів. Сокири описували смертоносні дуги, змушуючи Елара безперервно ухилятися і парирувати. Кожен удар ніс у собі вагу справжнього бойового досвіду. У цих створіннях жила пам'ять сотень загиблих. Лють пожирачів, відвага мешканців міста, завзятість воїнів, які до останнього подиху боронили свої домівки. Усе це змішалося в крові, з якої вони були створені. Меч Елара спалахнув сліпучим світлом, і він завдав удару, розрубавши одного з лицарів від плеча до пояса. Червона плоть розійшлася надвоє, але кров, розлита по площі, миттєво здійнялася в повітря. Вона потягнулася до рани живими потоками і просто на очах зшила тіло назад. Не минуло й кількох секунд, як лицар знову стояв перед ним, ніби удару ніколи не було. Елар відповів шквалом заклинань. Списи світла прошивали колосів наскрізь, вибухи виривали шматки їхніх тіл, але щоразу кров повертала їм втрачене. Вони не відчували болю, не знали страху і не зупинялися ні на мить. Тільки тепер Елар зрозумів, що в їхній поведінці було щось дивне. Вони не намагалися його вбити. Усі їхні дії були спрямовані лише на одне – не дозволити йому пройти далі. Це усвідомлення прийшло надто пізно. Позаду вибухнула хвиля сили. Третій лицар врізався в нього, мов таран. Сокира блиснула в повітрі, і ліва нога Елара відлетіла вбік. Він упав на коліно, а двоє інших миттєво навалилися зверху. Сокири одна за одною врізалися в землю навколо нього. Елар ледь встигав ухилятися, поки удари дробили камінь і не дозволяли йому піднятися. Один удар розірвав біле крило, другий пробив його наскрізь і пришпилив до бруківки. Елар заревів від люті. Світло вибухнуло навколо нього, відкидаючи лицарів у різні боки. Він вирвався і одразу кинув погляд у бік храму. Третій уже був там. Його масивна постать стрімко наближалася до генератора щита. У цей момент Елар остаточно усвідомив свою помилку. Весь цей час він стримував себе, боячись пошкодити генератор власними атаками. Саме через це він не використав силу, здатну стерти лицарів із лиця землі в перші секунди бою. Не чекаючи повного відновлення ноги, він рвонув уперед. Проте другий лицар знову перегородив йому шлях. Удар сокири змусив його відскочити. Ще один врізався в землю перед самими ногами. Коли ж Елар нарешті прорвався крізь заслін, було вже запізно. Кривавий колос підняв сокиру над головою і всією своєю вагою обрушив її на генератор. Сфера світла вкрилася тріщинами. На одну коротку мить вони завмерли, розповзаючись по її поверхні, а потім бар'єр розлетівся на тисячі сяючих уламків. Небо здригнулося від вивільненої енергії, і хвиля світла прокотилася над містом. Щит упав. І лише тоді Елар відчув те, чого не відчував уже дуже давно – страх. Елар закричав не від болю, а від усвідомлення. Він програв. Його гординя коштувала йому не життя. Гірше. Вона коштувала довіри його володарів. А лицарі, створені з крові мертвих, несли в собі не лише силу, а й відплату за всіх, хто впав, захищаючи ковен. Стежка лежала перед Сурей, мов зім'ята стрічка, відбита у кривому дзеркалі світу. Повітря стало тягучим, кроки звучали глухо, наче вона йшла по глибокій воді. Час розтягувався, кожен її подих луною відгукувався у просторі, ніби сама реальність противилася руху. На плечах Сурей лежав непритомний Фір. Його тіло було важке, нерухоме, і лише ледь помітні рухи грудей нагадували – він живий. Кожен її крок, кожне зусилля відгукувалося болем у м'язах, та вона йшла далі, тримаючи його так обережно, ніби несла не воїна, щось крихке.
Навколо них ковзали тіні відголоски, луна предків. Вони не були душами, лише слідами, уламками сміху, залишками молитов, холодними спалахами болю. Іноді Сурей відчувала запахи, бачила образи, чужі спогади, що застигли у цій землі. Все це скидалося на безкінечний сон, де кожна мить тривала вічність. І тоді вона помітила світло. Маленьке, тепле, тендітне. Воно сяяло край дороги серед примарних дерев. На відміну від решти відголосків, воно не тремтіло і не згасало. Сурей зупинилася, подих перехопило, серце стислося. Вона не бачила обличчя, не чула голосу, але знала. Це була вона, її мати. Руки Сурей здригнулися. Вона обережно опустила Фіра, підтримуючи його, і простягла долоню до світла. Те здригнулося у відповідь, торкнувшись її не жаром, а хвилею спогадів. Дитячий сміх, запах рамкового хліба, тепло рук, що захищають від страху. Сурей заплющила очі, і сльози самі покотилися щоками. То була не душа, не свідомість, а відбиток любові, залишений у світі. І він промовляв без слів: «Я поруч, і я пишаюся тобою». Сурей схилилася над Фіром, міцніше притискаючи його до себе. В її погляді вже не було втоми, лише рішучість. Вона всміхнулася крізь сльози і ступила вперед, слідуючи за відблиском своєї матері. Вогник спалахнув яскравіше, ніби відчув її вибір. Він не плив прямою лінією, то зникав, то з'являвся збоку, вказуючи шлях крізь мінливу млу та петлі стежки. Кожен крок давався важко. Здавалося, що саме місце намагається утримати її, хапаючи за ноги липкою темрявою. Та варто було їй зосередитись на світлі, і перешкоди розчинялися, наче їх ніколи й не було. Час йшов дивно. Серце билося рівно, а навколо все ніби застигло. Скільки вони йшли? Хвилини? Години? Вона не знала. Просто довіряла світлу і несла Фіра, відчуваючи, як його вага стає частиною її сили, а не слабкості. Нарешті світло змінилося. Воно вже не було крихітною іскрою, а перетворилося на сяючий факел, що пронизав сіру млу. Перед ними розкрилася арка, гігантська, кам'яна, прикрашена різьбленими символами, переплетеними у візерунок. Арка виглядала інакше, надто реальною для цього місця, надто живою. Вогник торкнувся її краю і згас, немов передаючи їй естафету. Сурей вдихнула, міцніше пригорнула Фіра і ступила у світло. Холодна вага стежки зникла в одну мить. Її оточив запах каменю та металу. Вона стояла у залі цитаделі, у самому серці фортеці, де повітря гуло від давньої магії. Під склепінням блимали аварійні вогні, але їх світло тьмяніло перед тим сяйвом, що ще мить тому вело її. Фір був без тями, але вдома, там, куди привів їх сам шлях пам'яті. Сурей опустилась навколішки, обережно поклавши його біля підніжжя сходів. Озирнулася на арку і прошепотіла: «Дякую, мамо». Арка затремтіла, мов тінь, і розчинилася, ніби її ніколи не існувало. Сурей різко видихнула і поглянула на комунікатор. До відльоту ковчега залишалося 10 хвилин. Вона не мала права спізнитися. Підлога і стіни цитаделі здригалися від підземних поштовхів. У повітрі висів запах сухого пилу й озону, ніби сама планета усвідомлювала, що її дні добігають кінця. Добравшись до оглядового екрану, Сурей застигла. На горизонті, там, де здіймався Тілум, у небо били велетенські хвилі чистої енергії. Місто зникло в сліпучій сфері полум'я, і навіть крізь товщу каменю відчувалася потужність вибуху. Сурей підхопила Фіра, закинувши його собі на плечі. «Треба йти», – прошепотіла вона, швидше для себе, ніж для нього. Вона потягла його до ліфта. Метал скреготів, стіни гули, але шлях залишався вільним. Жодного воїна, жодного жителя. Всі вже піднялися на борт. В ангарі панувала мертва тиша. Величезний корпус ковчега здіймався, немов останній бастіон надії. Біля трапа, нервово міряючи кроками простір, чекав її батько. «Сурей!» – він кинувся до неї та підхопив Фіра. Його погляд був важким, голос – холодним. «Що ти наробила? Без тебе весь наш план втратить сенс. Що сталося в Тілумі?» Сурей важко вдихнула. Довелося знищити генератор щита, але, сподіваюся, та перната тварюка здохла. Батько стиснув зуби, але кивнув. Коли вони піднялися на борт, старійшина жестом наказав закрити трап і загерметизувати шлюз. Ковчег здригнувся, починалася підготовка до старту. «Несемо його до вільної каюти старішин», – коротко сказав він.
Його мають бачити якнайменше. Сурей лише кивнула. Разом вони понесли Фіра коридорами, що звивалися, наче коріння старого дерева. Метал гудів, корабель оживав. У каюті вони поклали Фіра в саркофаг. Сурей одразу почала очищення крові від отрути. Її пальці тремтіли, але погляд залишався непохитним. Батько зупинився біля виходу. Мовчав деякий час, а потім тихо промовив із тінню смутку. «Я розумію, чому ти так зробила. Але пам'ятай, якщо ми дістанемось до землі, він не зможе залишитися з нами». Сурей не відводила очей від Фіра. «Я знаю, батьку, але мені досить того, що він живий». Старійшина ледь усміхнувся. «Це добре. А тепер я мушу йти. Мене чекають у залі управління. Ми починаємо зліт». Він вийшов, і двері з глухим шипінням зачинилися за ним. У каюті лишилися тільки Сурей і Фір. Глава 3. Зала долі була переповнена. Склепіння данжону тремтіли від глухого гулу сотень вознесених, зібраних, щоб стати свідками суду над одним із своїх. Рідко володарі сходили до того, аби суд вершити особисто, але сьогодні був виняток. Провина Елера була настільки тяжкою, що вирок вимагав гласності. Гомін стих, щойно в зал внесли винного. Змієподібна платформа, на якій тримали Елара, ковзнула повітрям і спинилася в центрі зали. Коли на нього наділи обмежувачі, його тіло здригнулося, і з нього почали спадати залишки чужої плоті – броня, пір'я, шкіра – все спливало донизу, перетворюючись на в'язку масу. Під нею проступило щось інше – давнє й тендітне, створене не для світла. Справжній Елар нагадував істоту, випалену зсередини. Його шкіра, тонка, майже прозора, пронизана мережею темних жил, якими текла чорна мана. 4 руки нагадували хітинові кінцівки комахи, і лише в русі ще вгадувалося колишнє велич. На місці очей 2 западини, з яких сочився тьмяний вогонь. Але найстрашнішим було його обличчя. У ньому проступали риси всіх тих, чиї тіла він колись носив. Риси зливалися, змінювались, наче сама пам'ять прагнула вирватися назовні. Десятки ликів, жіночих і чоловічих, людських і не зовсім, спалахували під напівпрозорою шкірою, спотворені криком. Магнітні захвати на руках розтягнули його в боки, а хребет почав палити розпечений ярай, ритуальний спис володарів, здатний розсікати не лише плоть, а й душу. Варто було Елару проявити бодай тінь непокори. Лезо війшло б у спину, вириваючи саму сутність життя, як полум'я випалює тінь, гасячи будь-яку думку про спротив. По 3 боках платформи здіймалися чорні кристали, утворюючи трикутник. Усередині кожного мерехтіли ледь помітні силуети. Жоден із вознесених за всю історію не бачив володарів на власні очі, і цей випадок не став винятком. Але навіть їхньої невидимої присутності було досить. Увесь зал відчував, що вирок буде безжальним. Мовчання тяглося болісно довго. Потім простір прорізав голос, важкий, подібний до розкату грому. «Елар!» Другий голос продовжив, стираючи тишу. «Один із наших найрезультативніших полководців». Третій завершив, холодно, без натяку на емоцію. «Ми не очікували побачити тебе тут». Слова звучали як єдиний хор. Крижаний, невідворотний, навіть глядачі на трибунах відчували, як по їхніх тілах пробігає мороз. А Елара трясло. Погляди володарів пронизували його наскрізь. «Твій проступок, – заговорив перший голос, – не можна виправдати. Ти допустив втрату колосальної кількості мани, замкненої в чорному сонці. Після його знищення ми втратили 40% резерву, – додав другий. І це лише попередні підрахунки. Ба більше, – завершив третій, – через тебе рештки раси, єдиної, що могла нам протистояти, зуміли втекти. Наші сканери були пошкоджені під час руйнування сонця. Ми не змогли відстежити їхній шлях». Гул обурення прокотився залом, але стих миттєво, щойно знову заговорили володарі. «Ти поставив своє бажання поповнити колекцію оболонок вище виконання нашого наказу. Це неприпустимо». Зал наповнився шепотом. Елар зціпив зуби. Він знав, зараз вирішується його доля. «За це, – голос став смертельно холодним, – ти позбавляєшся половини своєї колекції. Вона буде розподілена між іншими». Рядами вознесених прокотився шурхіт збудження. Кількість і якість оболонок визначали статус їхнього власника. Вирок фактично зводив Елара майже до рівня нижчих воїнів. «Але і цього мало, – продовжив володар. Ти проведеш 1000 циклів у коконі Каджі.
Коли вартові внесли кокон, зал здригнувся. Він був витканий із напівпрозорої павутини, у якій ворушилися безліч крихітних створінь. Вони звивалися, ворушили тонкими лапками, скреготіли, відчуваючи їжу. Елар скам'янів. У цю мить він то жалкував про свою прискорену регенерацію. Каджі живилися страхом і стражданнями своїх жертв і завдавали їх майстерно. Він пам'ятав тих, кого засуджували на цей вирок. Через 300 циклів навіть найстійкіші божеволіли від болю й благали про смерть. Долю Елара було вирішено. Вартові поставили кокон Каджі на платформу поруч із ним. Прозорі нитки тремтіли, усередині вирували рої дрібних тварюк. Їхній шурхіт нагадував приглушений сміх, і від того звуку по трибунах пробігла хвиля жаху. Вознесені подалися вперед. Їхні очі горіли жадібним очікуванням. Зал наповнився глухим, моторошним гулом. Хтось усміхався в передчутті, хтось шепотів слова захвату. Не співчуття, не гнів, лише передчуття видовища. Елара підняли і підвели до кокона. Він сіпнувся, рвонув голову вгору, але наглядач опустив ярай ближче до його хребта. Шипіння розпеченого металу повернуло його до реальності. «Ні, ви не посмієте!» Голос Елера зірвався, і сотні жадібних очей уп'ялися в нього ще дужче. «Ти сам обрав це!» – долинуло від володарів. Кокон розкрився, нитки розплилися, мов щупальця, і з хижою швидкістю обвили його тіло. В ту ж мить сотні дрібних створінь накинулися на нього. Перший крик розірвав тишу, рваний, дикий, пронизаний жахом. Елера вигнуло, він забився, намагаючись вирватися, але павутина кокона впивалася в плоть, тримаючи намертво. Залом прокотилася хвиля задоволеного гомону. Вознесені спостерігали, як полководець, що коли сіяв жах у цілих світах, корчиться в коконі, мов шмат м'яса. «1000 циклів!» – прогримів голос володарів. «І хай кожна мить стане наукою для інших!» Елер закричав знову, ще голосніше, захлинаючись болем. Крик луною розлітався під склепіннями залу, а шурхіт Каджі, що повзли під шкіру, глушив його, перетворюючи на какофонію мук. Вознесені вже не шепотіли. Страх, народжений словами володарів, лише підсилював їхню жагу видовища. Вони мовчали, як свідки священного покарання. Його падіння стало їхнім тріумфом. Сурей стояла перед оглядовим екраном, вдивляючись у крихітну кулю рідного світу, що повільно зменшувалася в глибинах холодного космосу. Лише завдяки оптичним системам корабля можна було розрізнити далекі, тьмяно-мерехтливі уламки чорного сонця. Їхнє світіння вже не було справжнім, лише відблиском минулої величі, згаслої разом із життям їхнього світу. За 2 кроки від неї у саркофазі спочивав Фір. Його тіло здавалося ще більш нерухомим, ніж раніше. Кров кристалізувалася, відділена від мани. Сурей уже провела над ним ритуал спустошення, виснажливий і складний обряд під силу лише одиницям. Окрім неї, володіли ним ще 4, зокрема її вчитель Кай. Але всі вони були на інших ковчегах. 3 з них знищив ворог під час спроби прорватися із системи. Доля 4-го, на якому перебував сам Кай, лишалася невідомою. Думки про це посилювали тривогу Сурей. Їй належало провести той самий ритуал над кожним, хто займав місце в саркофагах. Лише так вони могли сподіватися подолати безодню космосу і дістатися нового дому. Та Еріталу в неї більше не лишилось. Поза джерелами він розсіювався надто швидко. Сурей знала, тепер її сила триматиметься лише на майбутній жертві інших. Двері каюти розсунулися з тихим шипінням. Увійшла верховна жриця тіні – Алара. За нею у тінях ступили 2 молодші жриці. В руках верховна жриця тримала ритуальне вбрання, що тьмяно виблискувало у світлі ламп. Алара мовчки простягнула шати, але, помітивши напруження на обличчі Сурей, дозволила собі ледь помітну, теплу усмішку. «Ти гідна учениця Кая», – мовила вона спокійно. «Ти впораєшся. Недарма наше чорне сонце благословило тебе цим даром. Я і мої учениці станемо твоїм джерелом сили». «Для мене честь прийняти вашу жертву», – відповіла Сурей і глибоко схилилася. «А для нас честь віддати життя заради спасіння народу», – промовили жриці в унісон. Сурей із вдячністю прийняла з рук Алари ритуальне вбрання. Чорна тканина, всіяна червоними рунами, здавалася витканою з самої темряви. Вона повільно перевдяглася, відчуваючи, як тягар відповідальності опускається на її плечі. Коли все було готове, вони рушили до серця ковчега.
у зал останнього сну. Коли двері відчинилися, Сурей завмерла. Перед нею розкинувся величний півсферичний зал. Склепіння, що губилися десь у височині, переливалися тонкими прожилками кристалів, якими струмувало бліде світло. Тисячі саркофагів стояли рівними рядами, утворюючи концентричні кола навколо центральної платформи. Кожен із них був з'єднаний у мережу, що тяглася до ядра, вузла, покликаного зібрати в єдине ціле їхню кров і пам'ять, аби зберегти народ Шанті в дорозі. Більшість уже зайняли свої місця у саркофагах. Зал наповнювала тиша, що порушувалась лише шурхотом зачинених створок та низьким гулом ритуальної мережі. Та раптом погляд Сурей зупинився на знайомій постаті. Молода дівчина з яскраво-рожевим коротким волоссям стояла біля свого саркофага, так і не наважившись увійти. Колись галаслива, жива, насмішкувата, зараз Віз виглядала незвично зосередженою, ніби тінь опустилася на її душу. Сурей обернулася до верховної жриці і схилила голову у шанобливому поклоні. «Мені треба поговорити з нею». Алара м'яко всміхнулася і кивнула. «Добре, дитино, ми чекатимемо тебе біля вузла». Сурей повільно підійшла до дівчини. Віз помітила її лише тоді, коли почула тихий голос. «Не хвилюйся, я оберігатиму вас усіх». Ці слова повернули Віз із глибини думок. Вона примружилася, і на її вустах промайнула знайома, зухвала усмішка. «О, багряна королево!» – протягнула вона з легкою іронією. «Давно не бачились. Схоже, на тебе чекає нелегка робота». Віз окинула поглядом зал, повний саркофагів. «Я буду не сама», – спокійно відповіла Сурей. Віз одразу помітила, куди вона дивиться. Її погляд зупинився на вузлі, біля якого вже чекали жриці. Вона коротко, але щиро вклонилася їм, а тоді знову глянула на Сурей. «Тоді ти впораєшся», – сказала з упевненістю Віз, і, як колись у бою, легко торкнулася плеча Сурей. «А я не стану вас затримувати». Але тон Сурей змінився, у ньому з'явилися смуток і глибока серйозність. «Я хотіла поговорити з тобою про твого батька». Тінь пробігла по обличчю Віз, вона опустила погляд. «Я знаю, що ти скажеш, його більше немає». Голос її здригнувся, та вона одразу взяла себе в руки. «Я бачила, що сталося з матір'ю в ту мить. Вони були пов'язані віками. Коли обірвалась його нитка, вона теж відчула його відхід». Віз перевела погляд на закритий саркофаг поруч, де спочивала її мати. Її губи здригнулися, але сліз так і не було. Сурей повільно простягнула руку, кігтем розсікла долоню, і кілька крапель крові впали на кам'яну підлогу. Ледь торкнувшись її, вони витяглися у живі нитки. Перед очима Віз із крові та тіні постали чорні обладунки, що відливали мороком ноктіріуму, і 4 клинки, немов живі, дихаючи жагою битви. «Він був великим воїном», – промовила Сурей, глянувши дівчині в очі. «Він хотів, щоб ти успадкувала його силу. Віднині все це – твоє право і твоя ноша. Вірю, що ти станеш гідною спадкоємицею. І коли настане час, ми відродимо Орден Смертоносців». Віз мовчки схилилася в поклоні, та її плечі тремтіли, не від страху, а від ваги почутих слів. Сурей кивнула їй і, не озираючись, рушила до центру зали, де її вже чекали верховна жриця та її учениці. За кілька хвилин у саркофагах уже лежали воїни, жриці і ті, хто ще недавно працював на ковчезі. Їхні обличчя були спокійні, наче вони вже прийняли неминуче. Лише подих деяких ще злегка тремтів, а час від часу лунало глухе клацання закритих створок. Окреме місце займали саркофаги старішин, лише 2 десятки, сховані в захищених каютах уздовж периметра зали. Кожен старішина був хранителем знань, і їхні тіла укривала особлива броня, запечатана рунами. Навіть якщо ковчег спіткає лихо, саме вони мали протриматись найдовше. Сурей піднялася до жриць, зупинившись на центральній платформі. У тиші, яку порушував лише гул енергосистем корабля, верховна жриця підняла руки, звертаючись до зібраних. «Народ Шанті, настав час. Сьогодні ми віддаємо себе останньому шляху крізь морок, який можна пройти лише разом». Голос Алари звучав твердо і велично. «А ми станемо свідками прийдешнього». Вона обернулася до Сурей і кивнула. «Починай, дитино». Сурей ступила вперед, і в її руках спалахнули криваво-червоні ниті. Тканина ритуального вбрання відгукнулася, руни ожили, покриваючи її тіло м'яким сяйвом. «Мені потрібне джерело», – прошепотіла вона.
Алара всміхнулася так само спокійно, як у каюті. Верховна жриця підійшла до неї впевненим кроком, і в її поставі не було ані краплі вагання. На ходу вона спустила комір свого одягу, відкриваючи бліду шию і, трохи схиливши голову, підставила артерію. «Я буду першою», – сказала вона тихо, але слова її пролунали по всьому залу. Сурей завмерла. Її ікла самі видовжилися, жага пройняла тіло, і на мить їй здалося, що вона знову та молода учениця, яка вперше скуштувала кров. Та тепер не було страху, лише свідомість обов'язку. Вона ніжно обняла жрицю за плечі, притиснулася губами до її шиї і вп'ялася іклами. Гаряча кров хлинула в її горло, наповнюючи м'яко похмурим світлом. Разом із кров'ю влилася чужа сила, від якої серце шалено забилося, а зір потьмарився. Алара тихо застогнала, але не від болю. У її погляді було лише спокійне прийняття. «Пий, дитино, зроби те, що мусиш». Коли Сурей нарешті відпустила, жриця похитнулася і осіла на руки двох своїх учениць. У жилах Сурей палала сила, тіло налилося важкістю, але саме вона давала змогу підняти руки і сплести першу мережу, що зв'язувала саркофаги з ритуалом. Червоне світло спалахнуло по залу. Перші 400 тіл занурилися в ритуальний сон. Їхні скам'янянілі тіла тепер спокійно витримають політ. «Тепер я», – промовила одна з молодших жриць і сама ступила вперед, відкриваючи шию. Сурей тремтіла, але знову підкорилася. Смак крові був інший, молодший, гостріший, немов іскра. Її сила зросла, дозволивши занурити другу групу у ритуальний сон. Третя жриця виступила останньою. Коли її життя перелилося в Сурей, мережа замкнулася остаточно. Понад 1000 саркофагів спалахнули рівним світлом. Увесь ковен поринув у глибокий, позачасовий спокій. Сурей, важко дихаючи, стерла з губ криваві сліди. Тіла 3 жриць лежали біля її ніг. Спокійні, немов у смерті, знайшли найвищу мету. Вона підняла погляд на безмовний зал, повний саркофагів, і прошепотіла: «Я збережу вас усіх і пробуджу, клянуся». У цю мить ковчег здригнувся. Запуск міжзоряного двигуна ознаменував початок їхнього шляху. Коли ритуал було завершено, Сурей важко видихнула. Тіло переповнювала сила, але водночас виснаження тисло на кожен рух. Навіть подих давався з трудом. Вона опустилася, обережно підняла тіло верховної жриці і понесла його до вівтаря тіні. Потім по черзі віднесла туди 2 молодших учениць, акуратно поклавши їх поруч, немов у вічному спокої. Вівтар, створений спеціально для тих, хто віддав життя за свій народ, стояв у самому центрі зали, поруч із вузлом мережі саркофагів, мов серце храму. Сурей обернула жриць у чорні савани, закріплюючи їхній зв'язок із ритуальною мережею. З тіл жриць піднялися тонкі червоні струнені світла, переплітаючись із сіткою саркофагів. Їхнє життя цілком велося в Сурей, і тепер вона відчувала себе серцем системи, останньою ниткою, що тримає сон свого народу. «Хай ваші душі збережуть мій шлях», – прошепотіла вона, заплющивши очі. Хитаючись, Сурей підійшла до свого саркофага, що розташовувався в центрі зали і був вузлом мережі. Обережно лягла всередину, поклавши руки на груди, і на її долоні знову заграла червона енергія, сплітаючись у знак, який замкнув коло. «Хай я стану останньою ниткою цієї тканини. Коли настане час, я розбуджу вас усіх», – тихо промовила Сурей. Кришка саркофага опустилася, і навколо її тіла почав формуватися червоний кокон. Сон поглинав її, повільний і щільний, проникаючи в кожну клітину. В останню мить у свідомості промайнув світлий образ матері, той крихітний вогник, що вона бачила, ідучи стежкою. Потім настала темрява. Друзі, дякую, що занурюєтеся в цю історію разом зі мною. Якщо вам сподобався цей розділ, підтримайте канал лайком та підпискою. Це дуже допомагає розвивати проєкт. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про вчинки головного героя. Мені цікаво дізнатися вашу думку.